звернутися стосовно цих останніх тенденцій з реорганізації обласних закладів. А вчора на сесії обласна рада підтримала реорганізацію центру боротьби з ВСНІ. Чи могли б розповісти, які проблеми мають ці заклади, чому постала необхідність його об'єднання із обласним диспансером? Можу сказати, що вже патологія поєдналася. Якщо ми сьогодні уявляємо людей і маємо там проблеми туберкульозу, то це пацієнти майже 90%, може більше, мають поєднану патологію. Таких закладів вже на території України їх дуже мало, які залишили. Помінялися підходи, помінялася тактика ведення цих пацієнтів. Якщо це раніше було, що треба госпіталізувати, робити, то зараз сайти антиретровірусної терапії відкрити майже кругом на території, де є такі пацієнти. І коли ми говоримо про інфекційну допомогу і надання допомоги соціально небезпечних хвороб, то наша позиція одна, що це має бути в одному закладі, який буде надавати допомогу. Що ми ще робимо? Ми там вбираємо всі бухгалтерів, які, ну, представте, там на 20 чи на 30 чоловік працюючи. Головний лікар, заступник, бухгалтер, надбухгалтер, бухгалтер по зарплаті і таке інше. То я думаю, що краще це, щоб було в одному закладі, який буде робити інвестиційні послуги, які будуть надавати. Вони раніше надавалися і спільно вони будуть ці послуги надавати. І це є надзвичайно такі серйозні речі. Зараз ми говоримо про ПЛР-лабораторію, там, яка є у центрі СНІДа, і є великий корпус на території туберкульозного диспансера. Прекрасна умова. Ті ж самі спеціалісти. Те ж саме майже робити. Тобто, поєднавши його, попробуємо. Тільки це ми можемо так зробити. В планах і ще далі скажу, якщо ми добудуємо інфекційний блок, то туди буде приєднана інфекційна лікарня вже з переводом з тої території. Але це коли буде побудовано? Повірте, сиділи, проєктували, робили боксовані стандарти ці процедури. Тобто це, на мій погляд, це тільки покращить, поміняє менеджмент, бо є багато там громадських організацій, які говорить нам про те, що треба щось робити, треба щось поміняти.